Нова атака на Москву. Мер російської столиці заявив, що вночі місто тримав в напрузі невідомий літальний апарат. Куди цього разу дрон намагався поцілити і чи вдалося йому обійти і так діряву російську протиповітряну оборону, дізнайтеся просто зараз на каналі «Сейчас». У ніч на 28 липня черговий безпілотник здійснив спробу нальоту на Москву. Однак залізна пташка не долетіла. Міський глава Білокам'яної Сергій Собянін написав на своїй сторінці в соцмережі наступне. Вночі було здійснено спробу атаки ворожого безпілотника, збитого силами Міністерства оборони. Руйнувань та постраждалих немає. За даними російських пабліків, апарат таки збили близько 3:30 ночі. Очевидці бачили яскравий вибух та червону заграву. Дехто спочатку подумав, що літає літак, а когось розбудив надсильний грім. А ще місцеві передають, нібито вони почули два вибухи. Ось і кадри перехоплення БПЛА, які зафіксували камери спостереження. Уламки розлетілися над селищем Тичне – це Троїцький адмінокруг. Адміністративно це вважається вже Москва. Хоча, якщо дивитися по карті, розташовується за 25 кілометрів на південний захід від мегаполісу. Фото залишків дрона публікує, зокрема, російський телеграм-канал «Шот», а місцеві спільноти доповнюють. Тип БПЛА поки що не встановлений, чи ніс він заряд – невідомо. Утім, пабліки країни-агресора підмітили більше деталей. Збитий сьогодні вночі в Москві безпілотник впав за 5 кілометрів від важливого стратегічного об'єкту. Як з'ясували журналісти проєкту «Астра», збитий у столиці безпілотник впав у селищі Кукшеве на вулиці Добросусідській. А це за 5 кілометрів від місця, де розташовується, згідно з публічними даними, військова частина 86-750 у вже згаданому селищі Птичне. Разом з тим, Міноборони країни-агресорки видало повідомлення, що дрон намагався атакувати об'єкти в Московській області, але був знищений. Ось цитата. «Сьогодні вранці припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку безпілотним літальним апаратом об'єктами на території Московської області», пише відомство Шойгу. Чи мала місце атака двох БПЛА, чи чиновники говорили про один і той же безпілотник, не уточнюється. Однак зверну вашу увагу, що там була ніч, а тут вже ранок. Тому от таке от питання виникає. Проте зазначу, що це була вже третя повітряна атака на московський регіон за місяць. І нагадаю, що за кілька тижнів до цього також повідомлялося, що Москву атакували безпілотники, через що пасажирські літаки навіть не могли приземлитися. А на початку поточного тижня повідомлялося, мовляв, у Міноборони у Москві атакували дрони. Як це було, ви побачите вже за мить. Всі деталі я збирала у попередньому випуску. Та спершу закликаю вас підписатися на YouTube-канал «Сейчас», поставити лайк цьому відео та залишити коментар просто тут під цим випуском. А тепер, якщо ви все це зробили, запрошую до перегляду. Удар по російському Міністерству оборони. Московська верхівка поскаржилася на наліт безпілотників на Святая Святих – столицю Федерації. Кажуть, один дрон впав недалеко від відомства Сергія Шойгу. Все про наслідки нічного прильоту НЛО розповім просто зараз на каналі «Сейчас». Тиждень у Москві розпочався неспокійно. Рано вранці, 24 липня, з'явилася інформація, що місто атакували невідомі дрони. Мер Білокам'яної Сергій Собянін повідомив наступне. Процитую його допис у Телеграм. Сьогодні близько 4-ї години ранку зафіксовано удари безпілотників по двох нежитлових будівлях. Серйозних руйнувань та постраждалих немає, усі оперативні служби працюють на місці. Мешканці одразу кількох районів російської столиці поскаржилися на звуки гучних вибухів, а згодом люди почали знімати, як над будинками піднімаються клуби чорного диму. За словами одного з очевидців, після удару дронами були розбиті вітрини, пошкоджено дах і є багато пошкоджених вікон. Ось які враження від тривожної ночі переповідали росіяни журналістам видання РБК. Гучний звук. Перша думка, що це грім. Виходжу на балкон, дивлюся, і підіймається сизий дим. Такий дим дуже своєрідний. Він не грибом підіймався, а стовпом.
Вгорі таке кулясте було, а внизу така ніжка. І вітер зносив його на парк Горького. Приїхав сюди на велосипеді, тут ось все оточено, обгоріле дерево стоїть, розбитий дах, і он там всі вітрини вибиті, поділився чоловік. Та згодом все прояснилося більше. Невідомі літальні апарати влучили не просто у пересічні будівлі. Кажуть, все це москвичі спостерігали на Комсомольському проспекті. А саме, один з дронів впав поблизу будівлі із адресою Комсомольський проспект, 17. Недалеко від цього місця розташоване російське Міноборони на Фрунзенській набережній. А це всього лише за 200 метрів від Генштабу. Журналіст-розслідувач Христо Грозів вважає, що один із безпілотників, імовірно, впав навпроти військового університету імені князя Олександра Невського, в якому базується штаб-квартира Головного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, відоме як ГРУ, яке займається кібернаступом. У відомстві Сергія Шойгу у події звинуватили Україну. Кажуть, було припинено спробу київського режиму здійснити терористичну атаку двома безпілотними літальними апаратами. Ну і нібито ці БПЛА були пригнічені засобами радіоелектронної боротьби, і вони зазнали аварії, цитую я Міноборони РФ. Знову, як бачимо, у Шойгу намагаються викрутити неприємність у свій бік. Ну, а що з другою залізною пташкою? Другий дрон, як пишуть російські пабліки, влучив у бізнес-центр. У результаті чого в будівлі вибиті шибки на 17-му і 18-му поверхах на площі 50 квадратів. У цій будівлі знаходиться магазин Leroy Merlin. Це, нагадаю, російський, власне, бізнес. А в центрі мегаполісу біля місця падіння безпілотників перекрито рух. Про кремлівські РІА Новості до того ж ще пишуть, нібито безпілотник гелікоптерного типу без вибухового пристрою впав у Зеленоградському окрузі Москви на територію центрального цвинтаря. Прес-секретар Кремля Дмитрій Пісков відмовився коментувати атаку дронів на Москву і переадресував свій коментар, каже, мовляв, це питання, яке більше стосується Міноборони. Ми можемо лише констатувати, що сьогоднішні безпілотники нейтралізовано. І тепер про те, якою ж є наша реакція. Атака дронів на Москву є спецоперацією ГУР. Про це РБК «Україна» повідомили джерела у спецслужбах. Крім того, співрозмовники, які побажали залишитися інкогніто, натякнули на те, що всі пташки таки долетіли до Москви. Офіційно розвідка України таку інформацію не спростувала і не підтвердила. Далі зацитую представника Головного управління розвідки Міноборони Андрія Юсова. Справді, гарні новини всіх тішать. Те, що бавовна відбувається у Москві, безпосередньо в тому квадраті, де знаходяться ключові установи сектору безпеки і оборони держави-терориста, держави-агресора, означає, що навіть такі об'єкти і небо над ними вже не контролюються режимом Путіна, зауважив пан Юсов. Представник ГУР підкреслив, що одночасно у різних місцях спостерігається багато хлопків, назвемо їх так. І на тимчасово окупованих українських територіях, зокрема у Криму, і паралельно, як бачимо, у Москві. Більше про це будемо говорити і показувати далі. Закликаю вас підписатися на наш канал і натиснути на дзвіночок, аби отримувати сповіщення про свіжі випуски.